Піст чи голодування? В чому різниця і чи існують альтернативні види посту? Давайте сьогодні поговоримо про це з капеланом і пастором церкви Альфа В'ячеславом Когутом. Пане В'ячеславе, вітаю вас, дякую, що завітали. Вітаю вас, вітаю наших зрителів і слухачів. А скажіть, будь ласка, от незрозуміло для багатьох християн піст. Чи це така собі неканонична Божа заповідь, чи все ж таки добровільна дія? Коли ти сам обираєш, я буду постити. Ну, взагалі я вважаю, що це має бути добровільна дія. В будь-якому випадку, навіть коли є визначені якісь певні дати, це має бути добровільно. Ну тоді це буде жертва, тоді це буде, як сказати, це буде в дусі, буде в серці, коли ти сам визначаєш підключатися до того чи іншого посту. А чому тоді існують такі поняття, як піст там до певної кількості днів, до великодня? чи… Ну, тобто Якщо ми говоримо Пости. так, ну я не буду, щоб тому що я не можу сказати зараз дітали е, православних католицьких церков. В них є такі приклади, як 40 днів посту перед е, Воскресінням, вони взяли це як приклад посту, який був у Ісуса після хрещення, але я думаю, ці пости вони дуже відрізняються від того, що був у Ісуса, коли він був у пустелі, і те, що зараз називаються. Ну, тим постом це 40 днів. Е якщо церква як для себе як канон це прийняла, ну вони мають на це право. Це нормальні речі, коли церква може об'явити піст. А головне, щоб люди з розумінням підходили до цього питання. Е припустимо, оголосили Піст, церква або навіть ти сам вирішив. вирішив. Ну, от вир зроблю, почну постити. Але у тебе робота, діти, навчання, не знаю інша метушня, і ти просто от фактично голодуєш, немає нічого часу ані помолитися, ані зробити якусь добру дію. Це буде рахуватися як піст. Знаєте, як є такий жарт: як людина зранку не встигла поснідати, побігла на роботу. На роботу люди, якісь мали привезти обід, не привезли. І він після обіду каже: нехай це буде піст. Знаєте, тось вже вимушений, знаєте, проголодував весь день, то хоча б, нехай це як піст зарахується. Ну, це не є піст, тому що це було невизначено. Так, я теж розсуджував над цим, тому що в нас був час, коли в нас було правило, як традиція, ми кожен місяць брали трьоденний піст. Кожен місяць. І ми його ну ми в цей час звершували і нічну молитву. Хтось нас засуджував, каже. Навіщо така молитва? Ну там у нас це було зазвичай з п'ятниці на суботу, бо більшість людей працює. І в суботу, звісно. Дехто міг до обіду там потім спати, да, бо всю ніч пробув в молитві. Хтось сказав, навіщо такий піс, коли ти потім півдня спиш. За, ну, зазвичай це говорили люди, ось, навіщо така молитва, коли ти потім півдня спиш. Зазвичай це говорили люди, коли ніколи не приходили на нічні молитви. І вони, я так мислю, що вони просто виправдовували. Себе, чому вони не приймають участі. І ми тоді завжди говорили, що Бог завжди приходить на жертву. І це є жертва, це не просто ніч простояти в молитві. Там з дві години ти вже починаєш виключатися, ти починаєш боротися, і це така боротьба. І навіть якщо ти щось таке прямо напряму не отримав якусь відповідь, ще щось, ти все одно якось почуваєш себе ну ліпше. Коли ти все ж таки цю ночну варту, ти відстояв, ти промолився, ти пробув на цей стороже. І зазвичай Бог от благословляв такі пости. І от був такий випадки, коли ми робили ті три дні посту, і от була така суєта. Тобто ніби життя продовжується, як продовжується, але просто ти бігаєш голодний. До речі, я один раз був на третій день, і я фізично ніби себе нормально почував. Зазвичай перший день він важкий, вже другий, там третій, вже можна там вже і четвертий, і п'ятий, воно вже не так важко, тому що ніби як організм вже звикає. Це перший день організму стресу. Він звик сніданок, обід, вечеря, цього нема. Він щось там качає своє. Я на третій день втратив навіть свідомість, коли приїхав додому. От, це було таке Боже чудо, коли в мене навіть тиск в нуль впав. Я думаю, в мене вже були проблеми з серцем. І це, це піст, і воно так наклалося, і це була така суєта. То зараз я більше практикую такі виїзни. У нас є група людей, служителі, з ким ми дружимо з різних регіонів України, і ми час від часу проводимо піді трьоденні трьохденні пости. Тобто ми всі з'їжджаємось, але це вже трошки інший піст. Ми виключаємо телефони або просто не беремо там слухавку, і ми, от, наприклад, 9 ранку встали на молитву, просто 4 години молитва. Якщо в когось загорається якесь слово, він ділиться тим словом Божим. Потім годину робимо перерву. Це просто ну, водічка, можливо, чай, хто може там собі попити. Хтось взагалі вибирає сухий піст, навіть ну, не п'є нічого. Після цього ще раз три години. Просто молитва, і це важко. У мене ну не раз були такі свідчення, коли служителі виїжджали, потім писали мені в особисте і кажуть, слава, дякуємо тобі, що ти запросив нас на такий піст. Відверто кажучи, не пам'ятаю, коли я годину молився. А ти каже, нас на три дні натахнув на молитву, і це боротьба дійсно. Але вона потрібна час від часу. І мені більше подобаються отакі пости. І точно можу сказати, що є різні види посту, які ми бачимо в Біблії. Якщо, припустимо, сьогодні хтось має проблеми от зі шлунком, виразка шлунку, і от під час посту вона може насправді активізуватися, чи розумно такій людині постити, якщо в церкві оголошують загальний піст? Ну ми, наприклад, коли практикуємо навіть такі трьох, п'ятій дані пости, то ми завжди говоримо, в кого є проблеми або з шлунком, або хтось знаходиться на будь-якої терапії. Що вони приймають ліки. І, звісно, вони не можуть залишити ліки, іначе терапія обривається, бо ми бачили багато прикладів, коли ніби під, ну, під ширмою віра викидали ліки, відмовлялися від терапії, і ми дуже швидко втрачали тих людей. І це, я вважаю, це було неправильне вчення, тому що це має бути особиста віра людини. На жаль, я нещодавно втратив свого друга, він перейшов вічність. Але щоб була йка була придумова, в нього була хвороба, і потрібно було просто приймати в нього був діабет, ну, діабет потрібно було інсулін вживати. Але він сказав: Я вірю, що Бог може зцілити. Ну це було видно, не очевидно. Ну, ну каже, точніше, це було видно, що це була навіть не віра, а просто небажання боротися. Він десь зламався в житті, десь він втомився. Він просто не хотів боротися. Хоча прийшов час, коли йому прийшлося включитися, коли втратив зір, коли там були інші речі, і вже включитися, але вже був втрачений багато часу, який можна було б сучасними ліками підтримувати свій стан здоров'я і служити далі Богові. То я думаю, що має бути, звісно, мудрість і має бути розуміння, який це піст. Тому що я ще раз повторююся, що є різні види посту. Є різні напрямки посту, дивлячись, для чого людина взагалі заходить в той піст. Правильно, що потрібно вміти виходити з посту, бо в нас буває такий трі- або п'ятиденний піст, а потім виход з посту, і там плов зварили, шашлик нажарили, і це може бути ну, просто вбивча сила для, ну, для здоров'я. Іноді ми робимо бульйон. Щоб людина, в кого є проблеми, він ввечері міг випити бульйон. Наприклад, я коли заходжу в такі довші пости, і за того, що я п'ю ліки е, в серцеві, і їх чимало е, і зранку, і в обід, і на ніч. І якщо ну, їх пити ну, на тащак, то воно ще, ну, ще буде постраждає ще шлунок, то я собі можу дозволити або невеличкий йогурт, або невеличкий творожок, просто щоб випити ліки. І фізично я себе дуже добре почуваю. Коли от нема суйти, коли це просто, ти перебуваєш в слові, перебуваєш в молитві, і він в спілкуванні він дуже легко проходить. Тобто, дякую, що ви це сказали. Адже під час посту, якщо у тебе потріб, якщо тобі потрібно прийняти якісь ліки, це нормально щось з'їсти, щоб не на неначе серце їх прийняти. Правильно я розумію? Так, я ж думаю, Бог же нам дав духа здорового глузду. Дякую, що ви це прокоментували, тому що тому що хоч Бог дав нам дух здорового глузду, але іноді бувають такі вчинки, які ну, здаються трошки ну, неадекватними. Давайте будемо чесними. Скажіть, будь ласка, отож, ініціювати піст самому вирішив я сьогодні або завтра буде постити, Це норм, а не чекати, коли лише буде там черга календарного посту. Це нормально. Правильно вирішити, що я буду постити. Так, я думаю, що може бути і так, і може бути і загальний календарний, і бувають особливі пости. Да? Наприклад, я нещодавно згадував за Іасафата царя, коли до нього прийшли зі звісткою, що на нього йде велика безліч, велика безліч це друга книга по похороніх. Параліпомінон, здається, 20-й розділ, не пам'ятаю на, на, на пам'ятку. Схожа на нашу ситуацію насправді. Е, да, на нього іменно ну, дуже така, прийшла дуже погана звістка, що іде велика безліч війська з різних сторін, і з моря, із суші. І написано, що Сафат і Сафат злякався, дуже сильно злякався. Але наступне, що говорить після коми або після Крапки, що він дуже злякався. І він почав шукати Господа. І він зробив об'яву, він об'явив піст по всій країні, щоб всі почали входити в піст, молити Господа, просити допомогу. І там йде далі ну, певна молитва звернення до Бога. Тобто народ таким чином змирився. Ми знаємо приклад, коли Іона проповідував не за те, що Господь хоче їх знищити. Але слово дійшло до царя, цар встав з престола, він роз, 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 ну, розвідрав свій одяг і він визначив піст по всій країні, що навіть е, скотина навіть не пила води і нічого не їла, тобто взагалі всі. І Бог відвернув цей гнів, це спрацювало. Це ми, може, окремо поговоримо, який має бути піст, да щоб він був до вподоби Богові. Але ми бачимо такі пости, коли вони мають бути в єдності. Це дуже здорово, коли в державі, в країні є згода і визначені певні дні посту, щоб ми об'єдналися з певною потребою, щоб всі об'єдналися. Але це не просто об'ява, воно має бути справжнє. сьогодні. В групах буває, хтось закидує, там є молотовна потреба, ну і всі смайлики складають. І мені здається, що дуже часто, тому що за собою спостерігаю, дуже часто це одним смайликом і закінчується. Ніби я підтримую, а насправді забув навіть декілька слів Богові сказати за ту потребу, за якою до тебе звернулися. І мені хочеться сказати, де ті часи, коли дійсно хтось затнув, хтось дав потребу, і всі стали там, хто на колінах, хто як, на молитву. За цю потребу. І от не хотілося б, щоб ми перейшли просто в смайлики, щоб це дійсно була практика молитви і практика посту. Тому є такі пости. А якщо от я, я їду, наприклад, в метро в цей момент і бачу: є молитовна потреба, помолитися, я от ставлю той смайлик, Я ж не можу там сісти, опасти на коліно, Ну можна навіть не відкриває вуст, можна, можна просто звернутися до Бога, сказати декілька слів, декілька слів можна сказати Богові. В мене таке вже певний час, мене таке, не знаю, вже як пересліду, я зараз сам хочу з цим питанням розібратися, чомусь Бог мені інколи відкриває, навіть за смерті деяких людей. От. Або буквально за годину, що цей чоловік переходить зараз в вічність, я можу посеред ночі це встати, і просто з чітким розумінням, що зараз ця людина переходить в вічність. Е, бувало таке, що просто ну я відношусь, як написано в пророках. Хто бачив сон, нехай розповідає його як сон. Да? Хоча в іншому місці, там, де Іосиф говорить, фараону, те, що сон продублювався дважди, то це значить точно щось Бог хоче сказати. Такий випадок мені сниться сон, що я вдруге в офісі, там, де жодного разу не був, і як до нього приходжу, я отримую звістку, що в нього там, загинув співробітник, в шахту впав. І я просто ввечері в нього вдома просто розповів, як сон. Через тиждень заїжджаю, він засмучений. і запитує, що відбулось. Він каже: Ну, бригада мала спускатися, але один хлопець не з того, просто взяв лісницю, побажав на щось якусь або лампу викрутити, або щось виключити. Ця лісниця поїхала, і він впав в шахту і там зламався. І приїхала ця медицина катастрофа. І вони вже відмовились щось робити, бо йому вже, ну, вже шансів на життя там, того хлопця не було. Він такий засмучений, я кажу, ну а як ти мог застерегти це? Ну є безпека, там, да? є е, е, різні речі, ну, ти ж не можеш людину привязати. Тобто Ніхто не розуміє, на що він це зробив. Вони вже йшли зі сміну зміна вже закінчилась їх працювання, але чомусь от він просто хапає цю лісницю. Я кажу, ну шкода. І він каже, дійсно, ми попіклуємося за сім'ю і так далі. Але каже, ти ж мені тиждень назад казав, що так буде. Я навіть забув. Я кажу, коли він каже, коли ти до мене додому приїжджав? Ти каже, в деталях мені сказав, що в шахту, що впаде, і що це буде, я буду в офісі. І Я якраз перший до нього в цей офіс приїхав. І я згадав той сон, і я кажу, ну добре, ну що ти міг зупинити будівництво? Ну, що робити? І я розумію, що можливо. Такі речі, може, Бог показує для того, щоб ми вставали на молитву просто і молитися, щоб це не відбулося. Да, от, ну, коли Бог навіть якісь вироки на країни або на людей говорив, коли люди змірялися, Бог, ну, як сказати, відміняв ті вироки, які говорив на людей або на цілу, на цілу країну. То от якраз є різний піст, є різна молитва. Якщо б сьогодні, припустимо, під час засідання Верховної Ради пролунало, пролунав би заклик до загальнонаціонального посту і молитви, як вважаєте, це змінило б ситуацію на фронті? Думаю, так. Якщо б це було щиро, от якщо б це було щиро, щиро так я думаю, це би змінило. Тому що ми бачимо, що коли царі об'являли піст в країні, і коли люди підтримували, розуміючи. Ну, щоб є, є нагальна потреба, потрібно Боже втручання. Я впевнений, що він би даремно, не пройшов. Це теж піст, який може об'єднати людей біля певної проблеми, загальної проблеми. Я думаю, що такий піст теж може, ну, він може спрацювати. До речі, один з викликів піст Даниїла. 21 день. Так? Якщо ми говоримо про такі великі пости, їх декілька. Моїсей, Даніїл, але це кожен раз були якісь особливі потреби. Це не був просто як як сказати, як, як графік посту. Це була реальна проблема. Даніїлу потрібно було отримати відповідь. Він випрошав Бога. І цей піс був 21 день. І на 21 день прийшов ангел, і Даніїл злякався, він впав, але ангел поставив його і каже, Даніїл, в той день, як ти налаштував своє серце, щоб шукати Господа, твоя молитва була почута, але були певні перешкоди. Ми не знаємо, на який це день було. Можливо, це взагалі в перший день посту, вже його молитва була почута. Але от такий приклад, що Даниїл брав такий піс 21 день, тому що було, ну як сказати, було питання життя цілого народу або цілої країни. Ісус 40 днів був в пості, в пості, після хрещення, він пішов в пустелю. В нього не було якоїсь особливої потреби. Тобто, якщо Даниїл брав, в нього була потреба. В нього було питання, йому потрібна була відповідь, якщо є Асафат, отримавши ну, просто жахливу звістку, злякався і він об'явив Піст. Якщо Нінєвія теж злякалася, що був вирок Божий, що країна буде знищена, і цар просто всю країну поставив піст, то тут була потреба, то Ісус просто пішов в Піст, так, Він був, проходив спокуси, різні спокуси, і владою. Там і їжею. Але ну, в нього, йому не потрібна була якась відповідь. Він Бог, він це знає, але написано, що він з посту вийшов в силі духу. Тобто от він зайшов в цей пост і він після цього виходив в служіння. Оце це було, знаєте, як такий піст, де потрібно було отримати силу і в той силі виходити на служіння. От. Він не отримав, він не чекав якесь слово, Бо зазвичай, я, коли їду на Піст або заходжу в Піст, я очікую отримати від Бога слово. Якесь слово, яке б мене ну, збудувало, дало б мені натхнення на певний час. Це як якісь як дрова в пічку підкинути. Тобто їх вистачає, але на певний час. І ти бачиш, якийсь певний час проходить, і ти вже майже спорожнений, і ти просто чекаєш той час, коли ти зможеш зупинитися. І я от буває, коли ну десь визначаю якісь пости і пропоную служителям, в більшості всі з таким задоволенням вже зараз ніхто не шукає, щоб зробити якийсь відпочинок, де всі з'їдуться, нажарять м'ясо, ще щось. А навпаки, хочуть приїхати і побути в пості. Тим паче, в сьогоднішній час, коли в країні війна, коли церква, особливо та, яка активна, вона переперенавантажена. Різними служіннями, потік людей, інформації, це ж потрібно все чути. Я завжди говорю, що до капелана, до пастора багато хто приходить. А до кого прийти пасторю, до кого прийти капелану з тим, що ти накопичив собі, це ж як вторинна травму ти отримуєш. Ти навіть коли вислуховуєш людину, яка пережила травму, вислуховуючи її, ти теж отримуєш ну, легше, але теж травму. А коли таких е, інформацій багато. Павло каже за себе, коли він каже за апостольство, коли він каже за себе, він каже, що він часто знаходився в пості. І в голоді, і в стужі, і в наготі, і в зрадах, але він також часто був і в пості. Ми, можливо, ми ще повернемося, яким би я бачив піст, щоб він приносив користь. Але і Павло, Ісус, навіть учніки Іоанна, вони нарікали, кажуть, чому учні Івана. Фарисеї, вони всі постять багато, а твої учні ні. Да, вони до Ісуса якісь нарікання робили. Тобто така практика була. Або молитва фарисея в храмі, коли молитва фарисея і Митаря. І фарисей себе в рудки б'є, каже: дякую Богові, що я не такий, як інші, як злодії, там, як там, жебраки, що я пощу два рази на тиждень, там даю десяту частину від всього, що в мене є. Тобто він такий. він... Він Бог, ну такий нек ну, сказав, хвалився, да, там, Богові показував, який він праведний. Але Митар стояв в порозі, він бив і казав, ні, я не такий. Я, скоріш за все, і не пощу, і з десятиною, може, хромаю, але просто будь до мене милостив. Да? І Ісус каже, що він пішов більше виправданий. Це було смиренне серце, сокрушений дух. І Господь каже, от таких я буду бачити. Це не значить, що не потрібно послити, да, там, або не потрібно жартувати. Але от все ж таки ми не цим підкупаємо Бога, а нашим смиренним серцем. Який піст, ви щойно про це згадали, який піст, на вашу думку, ефективний? Ага. Ну, Ісаї 58 розділ, там взагалі описано той приклад, коли. «Нагодуй голодного. Ну, Про Там це. початок був з іншого. Спочатку Бог почав дорікати. Каже, ви починаєте мені жалітися, От ми постимо, а ти не бачиш. Ми говоримо, а ти не чуєш. І він каже: ви для чого це робите? Це просто була така традиція. Я не хочу зараз, щоб ніхто ні, нікого ні з ким асоціював, там, з якимось конфесіями або ще щось, але теж було у народу ізраїльського була традиція. Певний. Проміжок часу раз в рік брати такий піст. І вони були як би особливо набожні. Але вони були такі набожні тільки в ті дні. І Бог каже: Я не хочу, щоб ти от, от, от ці 10 днів, чи 40 днів, чи 20 днів. Здається, в тому випадку було 10 днів брали пост. Він каже: ви поститесь для, для сварок. Ви піднімаєте руку і говорите образливо. Ви принижуєте інших. Тобто можна взяти такий піст, який буде ну, надмивати. В мене там вийшло там попостити, і він може десь мені дати якусь гординю. Це неправильний піст, тому що піст має ввести в сміріння. Має вести в сміріння, має ввести навпаки такі ну, от, як, сокрушатися. Е, він не має бути, що от, як, як ти в спортзалі ніби якусь вагу. Взяв там ще одну і показав результат. І Бог починає докоряти тих священників і той народ. Каже, що ви неправильно зрозуміли. Ви це робите для себе. І каже, от який піс я і збрав. Розділи з голодним хліб, зкитаєшся, впустив дім свій, щось розв'яжи, щось зроби. І каже, от тоді ти будеш говорити, і я почую. От тоді, коли ти оці всі речі зробиш. Це піс, коли ти починаєш робити якісь неймовірні речі. Можливо, це може бути піс, коли ти починаєш допомагати іншим. Я пам'ятаю, ми коли взяли цей текст і прямо буквально почали сприймати. Наприклад, от ми визначили, що в нас три дня піст. І ми не просто це як три дні зекономили їжу. Ми цю їжу, яку б ми мали з'їсти за ці три дні, ми просто годували голодних. Ми брали і цю їжу завозили. Ну, отак прочитали, отак собі зрозуміли і вирішили так діяти. Це теж був такий певний досвід, що ну, якби нас це понукало, щоб це не виглядало, що ми зекономили їжу, просто три дні нічого не поїв. А ми брали в ті дні, починали служити тим, хто мав цю потребу. Ми шукали тих голодних, щоб розділити хліб. Була одна історія. Одна історія, зараз не знаючи, що... до речі, да, Луки, що Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся від Іордану і поведений був Духом у пустелю, і там 40 днів він був спокушуваний дьяволом і нічого не їв у ті дні, і по їх закінченню на остатку зголоднів. Але 14 вірш говорить, що повернувся Ісус в силі Духу до Галилея і розніслася чутка про Нього по всьому краю. То з нього була ціль повернутися в силі Духу. І це був не той піс, який сьогодні. Я навіть прочитав таку новину, що в штаті Огайо філіафіш Макдональдс зробив навмисно для тих людей, хто поститься, тому що рибу не заборонено їсти, і хліб не заборонено їсти. І вони навіть зробили целе меню, щоб не втрачати клієнта, вони зробили офіш і... Це він Молодець. з рибою, так, і вони вийшли таким чином. То я думаю, так можна постити. Хоча хтось говорить, є піст, його що називають, теж називають його чомусь піст Даниїла, це коли Даниїл і ще троє юнаків вони поклали в своєму серце не сквернятися від царського стола, столу, да, там, не пити, не їсти. І навіть той, хто мав би за ними спостерігати. Він почав хвилюватися, що вони зараз ну, почнуть погано виглядати, але ці юнаки взяли такий піст, вони взяли таку ну, я сказати обітницю, що навпаки, через 10 днів вони виглядали найкраще, вони найкраще сподобалися керівництву, вони найкраще виглядали. Тому, коли молоді люди зараз починають ну якби відділяти себе від цього світу і можуть хвилюватися, як нас будуть сприймати. Якщо це буде отаке відкриття, і це буде як для Господа, воно навпаки буде тільки підіймати. буде підіймати. Ну, Я хотів згадати одну історію, Одну історію. це в Євангелії від Мофія, да? і от... це просто одна якийсь думок. Це ми не робимо зараз якийсь богословський такий розбор, там, якогось тексту, але от одна історія. Коли прийшов батько до Ісуса і почав щось йому говорити і каже, сказав: Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається і вогонь, і часто воду, я приводив його до учеників Твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус же, відповідаючи, сказав: О родини вірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і біз вийшов з Нього, і отрах стілився у ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали, чому ми не змогли вигнати Його. Ісус же сказав їм, через невіря ваше, бо істина кажу вам, якщо ви матиме віру, як зерно гірчичне, і скажете, горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. І от зазвичай у нас навіть була така практика, коли молилися за звільнення людей від залежності, від одержимості, від бісів. Ми брали піст, брали молитву і просто боролися за тих людей. Нам навіть юних людей привозили в церкву одержимих. і батьки, які ніколи не були в церкві, просто почули, що в якої церкві є така практика, яку ще можуть називати там світі екзорцизму, да, там це вигнання. Бісів, і вони прочули і почали вести її до нас, цю дівчину. Вони зателефонували, домовились, і вони якраз везли, здається, ми тоді взяли піст, щоб допомогти тій дівчині. Ми не знали, що проблему. І батьки кажуть, вони наняли машину, вони з іншого міста їхали. Кажуть, чим ближче вони доїжджали до Києва, чим ближче до церкви, ця дівчина 12 років. Вона почала таке витворяти в машині, вона навіть не розуміла, куди їдуть, просто її почала рвати там. Коли вона вже під'їхала до дому молитви, і ми її доставали з машини, вона так, ну, як цеплялася за все, вона так схватилася там за одну туйку, що ми думали, що вона її вирве. Ми п'ять здорових чоловіків, її ледві в молитвенний дом завели. Вона говорила таким голосом, як такий старий мужик, такий, такий пропитий, прокурений, такий голос. Батьки були в шоці, цей водій був в шоці. В общем, і вони там всі покаялись. То ми три дні були в той церкві. От. Вони ночували в церкві, і потім, коли дівчина ця відкрилася, що в неї в житті було, що вона робила, і скоріш через це, десь її там тримав ворог людської душі, вона звільнилася від цього, і вона вже поїхала додому. Ну, як нормальна дитина, нормально говорячи, тому що ми самі злякалися, коли ми почали спілкуватися. Вона просто чоловічим голосом з нами говорила, і так це було жутковато. І от ця історії я бачу, ну тут декілька, одного часу мені ця історія допомогла навернути до Бога батько мого друга, бо він дуже не міг зрозуміти, чому Бог допомагає хлопцям отримати звільнення від залежності, а його сину ні. Бо його сина мої направляли на центр реабілітації, там, де він знаєш, що там багатьох, хто отримав звільнення і ще життя змінилося, але його, його сина нічого не змінювалося. І один раз я приїхав в те місто, і він, дізнавшись, що я там набрав мене і попросив на зустріч. Ми зустрілися, сіли, Я якраз планував їхати в церкву на служіння в тому місті, куди я приїхав. І він каже, слава, чому так відбувається? Чому от іншим допомагає Ісус, чому іншим Бог допомагає, а от моєму синові ні? Я не знав, що сказати батькові, який я пам'ятаю його з дитинства. Він такий завжди був такий, ну, такий мужик, такий, ну, такий справжній, такий, що ти з ним як здоровийся, потрібно одразу руку тримати так, ну, щоб він не зламав її, такий, як в клешні одразу попадаєш. Він, звичайний водій, але він такий дядька дуже принциповий. І такий дуже порядний, і, і так далі. І я його ніколи не бачив, що він плакав. Він просто плакав, він плакав за свого сина. І я згадав цю історію, і я кажу, що от я йому прочитав цю історію так само і кажу, що був такий приклад, коли батько приводив свого сина до учнів і вони не могли допомогти. І тоді батько був вимушений особисто прийти до Ісуса, бо його боліло, його син жорстко дуже страждав. І кажу, якщо б учні вирішили це питання, кажу, батько би в житті, можливо, не прийшов би особисто до Ісуса. Кажу, можливо, Ісус саме вас чекає, щоб не учні молилися за Нього, а ви почали молитися за Нього. І він тоді почув, і він каже, а коли ви, Я кажу, я зараз їду в церкву. Він каже, поїхали. І він з того часу в церкві. На жаль, життя Його сина ще не змінилося. Але батько вже він почав бути в церкві, і він такий. Що от він працює весь тиждень, але кожну неділю він обов'язково буде в церкві. І постійно в нього сльози на очах, він молиться за свого сина. І я впевнений, що він, е, він вибореться, тому що так колись мене, моя мати, виборола. І от тут, учніки, коли приступили, ну, цю історію я побачив з цього ракурсу. Ми знаємо, що, слово Боже, воно многогранне, да? воно з різних сторін. І отут воно спрацювало, щоб допомогти. І принаймні цей. Чоловіче він знайшов місце, де він може виливати своє серце, де він може поплакати, і може, йому не буде соромно це робити. Він не буде це робити на лавочці біля під'їзду. Да? Він, він це краще зробив в церкві, там, де його ніхто не буде засуджувати, що здоровий мужик, і він постійно плаче. Просто він плаче за свого сина, тому що це біль. Йому це більно. Його це болить. Але тут ученикам Ісус каже, що цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Я от над цим текстом ну, роздумував, думаю, якийсь особливий рід, який виганяється молитвою і постом, от саме постом. І тоді я для себе отримав відповідь, що отут якраз правильна позиція посту. Пост має вести в смиріння, а в смірінні смиренним Бог дає благодать. А коли вже отримаємо від Бога благодать, вона. Як до Тіта написано, що вже благодать явилася, вона навчає нас. І оця благодать дає нам розуміння, як нам діяти. Тут я бачу, що учні не розуміли проблему. Вони молилися за стілення, бо тут Він каже: я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його, а Ісус виганяє біса. Ісус має розуміння проблеми, що там не проблема хвороби, там проблема одержимості. І от якраз піст він може дати розуміння. Посту людина більше є шансу, що він може з'єднатися з Богом, да? от як Даниїл. Він пустився, молився, і на 21 день прийшов ангел і почав говорити з Даниїлом. Він сказав, коли була молитва почута, він сказав про перешкоди, він дав розуміння, як діяти далі. Тому от пост він має мати правильне підґрунтя, щоб це просто було не голодування. Тому що ну, е, я знаю, коли. От ми брали згоду посту, але ти за весь час жодного разу не відкрив Біблію. Ти жодного разу не провів певний час у молитві. То це просто голодовка. Ну, якби воно теж для тіла непогано, особливо як для мене, то для мене голодовка тільки на пользу, тому що мені потрібно втрачати вагу. А я чомусь навіть я посижу біля їжі і вже набираю кілограми. Є люди, які можуть їсти, ну, ну скільки захочуть. І ну і просто не набирають вагу. Тут в мене таке відчуття, що просто поруч побув і вже набрав вагу. Ну можливо, і їм ще шкідливе, але все ж таки, якщо ми говоримо про піст, який би нас наближав до Бога, то він має вести у сміріння, а не в гординю. Я думаю про те, як сьогодні пояснити молодій людині, наприклад, в підлітку, про те, що піст це важливо. Наприклад, він говорить: ну не може відмовити собі в солодощах. Якщо сказати йому, що ти якийсь час на якийсь час можеш відмовитися від телефону, від гаджетів, соцмереж, перегляду серіалу, це буде вважатися постом для нього? Я думаю, йому легше буде відмовитись від солодощів. Бо інколи ми з молоді домовлялися провести сутки просто без інтернету. А через сутки ми ніби мали щиро розповісти, хто що пережив. І люди, які вважали себе незалежними від інтернету, вони просто кажуть, що це було неймовірний був день просто. Вони знаходили собі виправдання, чому вони заходять? Все ж таки заходили більшість просто під різними виглядами е, якісь виправдань по роботі, ще щось, але просто крутило, ламало, і це було дуже жорстко. Тобто це можна рахувати як альтернативний вид посту? Так, якраз тому, що важливо в пост для чого взагалі, навіть те, що православні занурюється на сорокоденний період, так, ну його називають Великий Пост, да, це такий шлях до Великодня. Насправді він теж сповнений і сенсу і щирих прагнень. Це час, коли важливо стримувати себе, контролювати свої погляди, час, який ми витрачаємо на що, і от якраз утримуватись від звичайних речей, які ми звикли робити. І я впевнений, що якщо утриматися ще від інтернету, це теж буде як пост, коли ти перестаєш робити звичайні речі. Іноді легше насправді не поїсти, але ніж відмовитися від інтернету. Ох, як це правда. Ну, я вже розповідав е, напередодні, на, на да, що я більше, мені подобаються пости такі виїзни, коли я навіть виключаю телефон, я попереджаю рідню свою, близьких. Хоча, коли хтось мене шукає, вони знаходять все одно, знаходять слабий якийсь ланцюжок, куди можна зателефонувати і попросити, щоб мені дали слухавку. Але я прошу цього не робити. Я хочу просто зосередитись на слові, на молитві, на собі. Тому що, якщо не приводити час від часу, не налаштовувати своє серце, що сказав ангел Даниїлу, коли прийшов 21 день, у той день як ти налаштував своє серце, щоб шукати Господа, то є. От це залежить від налаштування. От інколи, а інтернет буде заважати, якась погана новина. От або хтось буде закидувати все пропало, або десь якась загибель. І вона буде відволікати від того. Звісно, нам потрібно і це знати, щоб співчувати, і щоб молитися, і так далі. Але коли беремо піст, от дуже важливо зосередитись на Богові і і постаратися почути, що Він хоче від нас під час цього чи іншого посту. До речі, ми сьогодні ще не згадали, що постом можна служити, це є це лислужіння. Луки, 2 розділ, 37 вірш, написано, що була вдова 84 років, яка не відходила від храму, а постом і молитвою, служачи день і ніч Богові. Тобто, здається, що може. Бо я єдине, от бачу, так от, от чітко прописано, що це служіння Богові, це постом і молитвою день і ніч не відходячи від храму. Дуже здорово, коли є такі вдовиці, коли є такі люди при церквах, які постійно перебувають в пості і молитві. Це звісно, це не мається на увазі, щоб з голоду не вмерли, да? але вони змиряються, вони підтримують і нашу молодь, і нашу церкву. Є вид посту, коли. Псалом 34, 13 вірш. Я ж коли хворіли вони, тобто не я, да, а вони хворіли, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою і молитва моя від серця мого не спінялася. Тобто людина бачила, псалмопієвець каже, коли я бачив, як вони перебувають в хворобі, я змиряв свою душу постом. Тобто пост має смиряти душу за когось, це була таке як ходатайство за когось змиряв постом, і молитва має від серця не спинялася. Тось тобто може бути така разновідність посту. А щодо суперечок, що можна їсти, що не можна їсти, якщо подивитися навіть православний піст, ну якщо брати як по їжі. То це навіть, навіть фізично це буде нормально, щоб якесь очищення організму пройшло. Але в піст головне не їсти один одного. Як добре, насправді сказано. Скажіть, будь ласка, ви, пастор церкви Альфа, куди, де ви збираєтесь, о котрій годині? Тому що впевнений, що наші слухачі обов'язково захочуть завітати до вас. Ну, ми знаходимося в оренді, це не наше приміщення, але на сьогоднішній день ми збираємося на вулиці Шатару Ставель, 16А. Служіння починається о 12.00, це кожна неділя. В будні в нас Велика Васильківська, 39, третій поверх, в нас є в середу молитовне служіння. Щодня е, Ні, середа молотовна Раз. на, на 19.00, в четвер домашня група і п'ятниця, в четвер я провожу. Якраз це той час, коли я можу після служіння нові люди приходять, і люди, які мають запитання, то якраз мені дуже комфортно запрошувати їх на цю зустріч. Де ми можемо постійно говорити, ми трохи проводимо час у молитві, а в більшості розбираємо слово, знаходимо, шукаємо відповіді на ті чи інші запитання. Онлайн-трансляції також є в неділю на 16.00. 12.00. В неділю онлайн трансляція йде недільнішнього служення, і є наші сторінки: Інстаграм, в общем, соцмережах, телеграм-каналі можна підписатися і бачити всі новини, які відбуваються в житті нашої церкви. Що побажаєте нашим слухачам? Що побажаю слухачам? Ну це неможливо про це не сказати. Я би побажав отримати довгоочікувану перемогу над ворогом, щоб наша земля вона звільнилася від злодіїв від злодійства, щоб тут не проливалася невинна кров, і щоб наші діти бачили. Мирну і щасливу країну. Я бажаю, щоб цей час він був для того, щоб наша країна об'єдналася. Тому що тільки от у скрутних обставинах люди мають таку здатність, як об'єднатися. Біда завжди об'єднує, принаймні, так має бути. І от нам зберегти цю єдність. Я бажаю, щоб ми надихали один одного на добрі справи, особливо в дні посту. Щоб не просто розсуджувати, що не їсти, а що я можу зробити, кого я можу нагодувати. Хтось каже, я не можу годувати голодних, бо в мене нема стільки коштів. Я запитую, ти дві булочки можеш купити? Можу. Одну віддай голодному. Спробуй з цього. Просто знайдіть людину, в якої ви зможете послужити. І особливо напередодні Великодня є буде така можливість засвідчити людям про Воскреслого Ісуса, який дає надію. Я бажаю не втрачати її, не панікувати, а все ж таки довіряти Богові, що ми все пройдемо, ми переможемо і обов'язково будемо жити в мирній країні. Дякую вам. Благослови. В'ячеслав Когот був з нами, капелан і пастор церкви Альфа. Друзі, ну а під час посту, і насправді не так важливо, що ми їмо або не їмо. Важливіше, щоб ми не їли один одного. Будьте здорові, всім пока. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо